Херсонщина отримала нову пожежно-рятувальну техніку для районних підрозділів ДСНС Каланчацького і Високопільського району та у міста Нова Каховка і у мікрорайон Херсона Таврійський. На Херсонській області дійсно є велике техногенне навантаження. В цьому році це показала і ситуація, яка була пов'язана з кримським титаном. І дійсно ця техніка в районах, особливо прикордонних, вона потрібна. І робота буде покращена в цьому напрямку в плані захисту населення і території, а також об'єктів, які, будемо так, є критичною інфраструктурою. Така сучасна техніка необхідна, особливо у прикордонних районах, передав автомашини у користування територіальних управлінь ДСНС міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Черговий крок для забезпечення пожежної безпеки на території Херсонської області. Без сумніву, ці сучасні пожежні автомобілі забезпечать своєчасне прибуття до місця пожежі, тому як ці автомобілі більш швидкі, більш сучасні. Пожежні автоцистерни замовлено з метою забезпечення підпорядкованих підрозділів ДСНС України новітніми зразками пожежно-рятувальної техніки. Автомобіль доставляє до місця виникнення надзвичайної ситуації 7 чоловік, 4 тонни води та 400 літрів піноутворювача.